Рахувати прожитковий мінімум по-новому пропонують у Міністерстві соціальної політики. Від базової суми чиновники хочуть відв'язати понад 150 позицій, серед яких нарахування заробітної плати суддям та штрафи. Та чи стане від цього краще жити українцями? Чи можливо прожити за цей прожитковий мінімум, розкаже Олена Логінова. 2189 гривень. Саме стільки вважають в уряді українцю достатньо, щоб прожити цілий місяць. І ця сума грошей називається прожитковим мінімумом. Пальто має бути на 7 років. Якщо буде зимова куртка, там на 3 роки. Взуття там на 5 років. Траси 5 пар на 2 роки. Звучить не дуже оптимістично. І це все про наш прожитковий мінімум. Із чого саме він складається і які важливі виплати від нього залежать. Про це трохи згодом. А поки поцікавимось у людей, чи знають вони суму мінімуму. Ну, я думаю, около 4 тисяч, не більше. Думаю, 1004, мабуть, максимум. Здається, 4600 чи 5. І жоден з них не вгадав. Отже, почнемо. Прожитковий мінімум – це базовий показник у всій системі соціального забезпечення. Не плутати із мінімальною заробітною платою. Якраз саме її розмір, так само, як і рівень мінімальної пенсії, соцдопомоги, стипендій і навіть штрафів залежить від його рівня. Розраховується прожитковий мінімум відповідно до місячних потреб однієї людини. Складається з продуктового кошику, харчів, засобів гігієни, одягу, взуття та послуг. Зокрема, оплата комірного, проїзд у транспорті та відвідування театрів і кіно. І на все про все – лише 2189 гривень. Геноцид українського народу, тому що це просто насмішка. Я маю 200. Ридаю, да, ридаю. Я не живу, я ридаю. На сьогоднішній день є рішення суду, який встановив, що необхідно переглянути відповідно прожитковий мінімум у зв'язку з тим, що він є дійсно неадекватним тим реаліям, які на сьогоднішній день є. А це є певна маніпуляція. Це один зі столичних супермаркетів. Я придбаю мінімальну кількість продуктів, щоб прожити тиждень. І порахуємо, оскільки нам це обійдеться. Спершу йдемо за борщовим набором. Трохи цибулі, моркви, картоплі. А ще хліба півкіло. Трохи крупів, гречки, рису і ще цукор. І мало не забула про м'ясо. Візьму півкіло і стільки ж вареної ковбаси. Покладу також 6 яєць, вершкове масло, сир та молоко. І на десерт – пряники. Дивимось, що у нас вийшло по чеку. За все 500 гривень. Цього з натяжкою має вистачити мені одній на тиждень. Я взяла не все, що потрібно. А якщо порахувати за місяць, вийде 2000 гривень. Ось і проїли весь прожитковий мінімум. Про одяг, а тим більше оплату комунальних послуг взагалі не йдеться. Платіжки в опалювальний сезон за однокімнатну квартиру сягатимуть 2000 гривень. А на сьогоднішній день цей розмір як мінімум має бути в 2 рази більше. А відповідно за тими розрахунками, які дає сам Держстат, реальний прожитковий мінімум, він на сьогоднішній день майже 5000 гривень. Це Бельгія. Тут прожитковий мінімум називають споживчим кошиком. Перелік величезний, майже 800 позицій. Серед них навіть такі, як кулінарні книги, татуаж, консультація дієтолога, відпочинок на морі та в горах. Прожитковий мінімум – 1200 євро, мінімальна зарплата – 1,5. Тож порахуємо, чи вкладемося у споживчий кошик з основними витратами. На оренду житла у бельгійців іде мінімум 600 євро, на харчування – 400, а комуналка зазвичай не більше 70 євро на одну людину. Отже, після розрахунків ще залишається 130 євро. Днями український уряд запропонував розрахувати прожитковий мінімум іншим методом. Хочуть відв'язати від нього штрафи та адміністративні збори, на основі якого вони формуються. Загалом таких позицій понад 150. Та чи збільшиться від цього статки людей? Дуже правильно було, аби президент і міністр соціальної політики разом з прем'єром заявили про те, що вони у рази, як це вимагають давно прості українці, збільшать розмір таких платежів. Відповідно, ми отримаємо нові стандарти у пенсії, у заробітній платі і у соціальній допомозі. І ми категорично проти виступаємо того, аби збільшили знову на 20, 30, 40 гривень такі розміри, як це вони роблять із пенсіями і зарплатами, і залишили цю реформу фейковою. Реформу заради реформ. Ми вимагаємо, щоб це була гнучка система, яка буде передбачати, що розмір комунальних платежів буде дорівнювати максимум, підкреслюю, максимум 15% від доходу українця. Прожитковий мінімум впродовж року зросте двічі – на 100 гривень в липні і на стільки ж в грудні. Олена Логінова, Василь Синіцин, Олена Абрамович. Подробиці. Телеканал «Інтер».